Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора, глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі Радіо UA Chicago. І розпочинаємо його з дуже позитивних військових новин. Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника ІЛ-22. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний. Це дуже насправді важливі новини, і, власне, я детальніше зупинюся. Чому? Обидва були стратегічними об'єктами Збройних сил України. Літаки дальнього радіолокаційного стеження А 50 та А-50У, модернізована версія А 50, призначені для супроводження повітряних цілей та координації ударної авіації, при наведенні на повітряні, наземні та морські цілі, а також може служити повітряним командним пунктом для винищувачів. Під час ракетної атаки борти радіолокаційного виявлення в повітрі фіксують запуски ППО, що дозволяє визначити розташування систем та під час наступної серії пусків обійти системи протиповітряної оборони або вразити їх. На озброєні московських військово-космічних сил станом на 2010 рік перебувало 26 повітряних суден ДРЛС. Точна кількість боєздатних А-50 на даний момент невідома, однак вона нижча аніж число наявних бортів. За даними моніторингової групи Білоруський Гаюн, на початок 2023-го російські сили мали на озброєнні 9 таких літаків. Вартість одного такого судна 330 мільйонів доларів. І таке судно було знищене, але не єдине. Літак ІЛ-22М є повітряним командним пунктом, з якого можна керувати військами під час бойових дій, оскільки цей пункт перебуває в повітрі, його неможливо вразити оперативно-тактичними ракетами. Також його ще часто називають повітряний захищений пункт управління, оскільки на ньому є стійкі до впливів засобів. Радіоелектронної боротьби канали зв'язку. Також літак може забезпечувати надійну комунікацію із бойовими частинами на землі, особливо з фронтовою авіацією, яка літає на невеликій висоті, що ускладнює зв'язок. Іл-22 був створений у 70-х роках на базі цивільного авіалайнера. Іл-18 під час переобладнання з літаків видалили пасажирський салон та встановили спеціальну апаратуру з робочими місцями для командного складу. 70-х років випустили чи обладнали близько трьох десятків Іл-22, які час від часу модернізовували. Після розпаду Радянського Союзу частину літаків отримали Казахстан, Білорусь, Молдова і Україна. В Україні ІЛ-22 порізали на Брухт. Більшість бортів залишилось у Московії. За даними довідника Military Balance 2022, на початку широкомасштабного вторгнення на Московії було 12 літаків ІЛ-22М. От такі новини, причому ми не знаємо, скільки з тих 12 робочих, і в даному випадку робочу повітряну базу, яка є стратегічною, дійсно дуже важливий характер носить для московської армії, було знищено. Ну, слава Збройним силам України, які настільки успішно борються із зовнішніми ворогами, щоб нам всім разом навчитися та згуртуватися і боротися із внутрішніми ворогами. В цьому місці я перейду до політичних новин, які на превеликий жаль є не настільки оптимістичними. Безпека України є невід'ємною частиною світової та регіональної безпеки, тому війна проти нашої держави один з основних дестабілізаційних чинників у світі. Про це йдеться в спільному ком'юніке Швейцарії та України з співголів четвертої зустрічі радників. Із питань національної безпеки та зовнішньої політики. Це четверта зустріч радників відбулася 14 січня в Давосі, власне, на передодні Всесвітнього економічного форуму. Через це мирні зусилля необхідно значно посилити, щоб покласти край війні справедливим і всеосяжним шляхом. Завданням світової спільноти є не тільки завершення війни, а й подолання наслідків всіх тих криз, які були нею породжені по всьому світі. Йдеться в комюніке. Також наголошується, що всеосяжний справедливий і сталий мир для України та всього світу має ґрунтуватись на статуті ООН Відповідних резолюціях Генасамблеї ООН і ключових принципах міжнародного права ця зустріч заклала необхідні передумови для підготовки зустрічі лідерів країн та урядів, яка може дати старт на високому рівні для створення спільної та універсальної основи спільного бачення та шляхів досягнення всеосяжного, справедливого та міцного миру для України на основі української формули миру. Зустріч лідерів може також дати початок тематичним зустрічам у різних країнах на міністерському, парламентському, експертному та інших рівнях для підготовки детальних пропозицій для лідерів, наголошується в ком'юніке. Кому цікаво, ви результати цього ком'юніке можете прочитати на офіційному сайті президента України. Я ж власне зроблю свій достатньо скептичний коментар, тому що ті речі, які я зачитав, це ключові цитати. А насправді розмова ні про що, навіть більше скажу не ні про що, тому що, як ми пам'ятаємо, зустріч в Джидді проходила попередня зустріч радників відповідно до цієї формули миру. І на цю зустріч в Джидді не було допущено жодного українського журналіста. І вже з боку іноземних ЗМІ ми дізнавалися про цитати, які говорили ті ж самі араби, офіційні представники, тобто на рівні Міністерства закордонних справ. І цитати ці були м'яко кажучи, не дуже про українські, і от до прикладу, зараз, публікуючи це ком'юніке, чомусь забули сказати, що глава міністерства закордонних справ Швейцарії, тобто міністр закордонних справ Швейцарії, Касіс в Давосі сказав власне під час цієї прес-конференції, сказав, що Росія має бути долучена до процесу мирного врегулювання в Україні. І ця прес-конференція, на якій він сказав цю фразу, між іншим транслювалася на сайті Всесвітнього економічного форуму, який, власне, зараз і повинен розпочати свою роботу. От така ситуація, і ситуація, м'яко кажучи, невесела. І ми вже зараз в притул підходимо до того, до чого нас почали заштовхувати ще літом 2022 року, до якогось договорняка з Московією в обмін на території. Хоча формально, швидше за все, міжнародна спільнота не зможе визнати окуповані території територією Московії, тому що це є дійсно абсолютно очевидне порушення всіх міжнародних договорів всього міжнародного права. Але знаєте, де факто і де юре між собою відрізняються, і швидше за все нас зараз, принаймні, частина геополітичних сил, старається заштовхнути до де-факто таких умов. Власне, найважливішою подією тижня стане Всесвітній економічний форум в Давосі. Це захід такий програмний, програмний для всього світу, причому на цьому заході присутні нібито антагоністи. І представники Сполучених Штатів Америки, і представники глобалістичних корпорацій, і представники Китаю. Лідери Європейського Союзу, президент України буде присутній там і навіть виступатиме. Власне про це ми скажемо трохи згодом. І насправді цей захід дійсно буде дуже дуже важливим. Проте, на превеликий жаль, Всесвітній економічний форум в Давосі він є виключно глобалістичним заходом і. Він не має на меті вирішення реальних проблем, які існують в світі. А швидше, навпаки, там відбуваються якісь певні закулісні договорняки і частково, можливо, навіть роздаються певні команди. На превеликий жаль, саме такі люди, які приймають участь в Давосі, вони ведуть людство, продовжують заводити людство, нашу людську цивілізацію, в глухий кут. Із цим споживацтвом, і споживацьким способом мислення, і це є величезна проблема. І, власне, на фоні цього, знаєте, мені хочеться озвучити інформацію, яка майже ніде не присутня. Проте, окрім глобального потепління, ми маємо реально дуже високу активність самої планети, і власне ця активність проявляється в землетрусах. Продовж останньої доби, до прикладу, на нашій планеті відбулося 18 землетрусів, з них 17 мали магнітуду більше 4 балів і найсильніший, магнітуду 5,2 бала. така ситуація, і ви знаєте, природа нам чергове нагадує, що якщо людство не опам'ятається і не перестане вести паразитарний спосіб існування. То вона може досить швидко самоочиститись від нас. Знову ж таки, насправді, паразитарний спосіб існування ведуть не всі люди, проте кількість паразитів фарисеїв, сконцентрована в керівництві різних держав світу, вона насправді зашкалює. Наступна новина стосується статті у Wall Street Journal. Власне, я ключову цитату хочу озвучити. На фоні війни на Близькому Сході Україна бореться за збереження уваги США та союзників. Мирна зустріч напередодні саміту в Давосі дає Україні велику сцену, але надії на прогрес невеликі. Ну, власне, як бачимо, весь прогрес поки що вилився в відповідне ком'юнікеф, фрагменти якого я зачитував. Під час Давоського саміту очікується дискусія досягнення миру та безпеки у фрагментованому світі. Участь в цій дискусії прийматиме Зеленський, також від Сполучених Штатів Америки. Буде пан Блінкен, прем'єр Китаю Лі Цян, Урсула фондерляєн, прем'єр Франції Макрон, генсекретар ООН Антоніо Гутеріш і так далі. Фактично, весь так би мовити, світовий бомонд, включаючи і країни Брікс, включаючи той же ж Китай. Досягнення миру та безпеки у фрагментованому світі. Цікаво, хто займається цією фрагментацією світу, чи вона виникає так повністю спонтанно, і чи в рамках цієї фрагментації світу передбачається цілісність України чи фрагментованість? Судячи з тих речей, які озвучували наші британські друзі, то вони все-таки хотіли б бачити Україну цілісною. А от щодо решти. Виникають великі сумніви. Наступна новина носить дуже важливий характер в рамках всієї геополітики. Вона визначальна, я б навіть сказав, для геополітики. Мова йде про вибори на Тайвані. В суботу тайванські виборці привели до влади кандидата в президенти відправлячої демократичної прогресивної партії Лай Чінг Те». Відкинувши застереження Китаю не голосувати за нього. Про це повідомили видання Bloomberg, Reuters та час Японії. Зазначається, що вперше в історії Тайваню на третіх виборах поспіль перемагає одна партія. Ченгте відкидає територіальні претензії Китаю та відстоює ідентичність Тайваню. За підрахунками понад 99% голосів, він набрав 40,1% підтримки. Хоу Юй з найбільшої опозиційної партії Тайваню на другому місці 33,5%. Третій кандидат Ко Ковенже 26,5%. Вони обоє прагнуть більшої взаємодії з Пекіном. Другий і третій кандидати вже визнали свою поразку на виборах. Явка становила понад 70%. І так, що ми маємо? Ми маємо, що очікувано Тайвань обрав. Антикитайського кандидата, а це означатиме подальшу геополітичну поляризацію світу і, можливо, війну. Але якщо вірити словам Сі Цзіньпіна, не в найближчі кілька років. З іншого боку, ми маємо дуже дуже потужний розкол на самому Тайвані. Цей розкол відбувається і на рівні етнічному. І, власне, на рівні релігійному, тому що за тих кандидатів опозиційних голосували саме за етнічною, в першу чергу, належністю, належністю до материкового Китаю, як вони її в себе проводять. Це також дуже знакова річ. І третя знакова річ, яку я б виділив, це розділяй і володарюй два кандидата, які хотіли йти на більше зближення з Китаєм. В сумі набрали 33,5% і 26,5%, тобто майже 60 трохи менше, насправді це означає, що 60% тих, хто прийняв участь у виборах, хотіли б йти на зближення з Китаєм, і можливо частина з них боїться подальшої ескалації, боїться війни з жахом, спостерігає на кадри війни Московії проти України, московського нападу і того, як ми обороняємось Проте, Виборчі технології і різні політичні маніпуляції розділили голоси тих виборців, і в результаті переміг інший кандидат. Кандидат, який буде вести Тайвань до подальшої ескалації. Власне, їм самим вирішувати, і насправді, Тайвань це такий. Геополітичний крючок, з допомогою якого вже впродовж тривалого часу маніпулюють Китаєм і, ну, по суті, в Китаю частково зв'язані руки. Але насправді, насправді, в цілому глянути на цю технологію з точки зору реалізації, розділяй і володарюй, дуже-дуже важливо, тому що виборчі сценарії, виборчі маніпуляції, таке шахрайство. Воно присутнє в всіх без винятку державах світу. І в Україні воно було присутнє. Нам же ж постійно на виборах малюють безальтернативно. Ти маєш обирати з того підсунутого меню, яке тобі запропонували. Як проходять вибори в тій же ж Аргентині, в Бразилії, які були скандали, та зрештою в Сполучених Штатах Америки попередні вибори і чим грозять? Ці вибори в 2024 році закінчитись. Ну, ситуація насправді досить-досить таки жорстка. Наступною дуже важливою новиною є стаття в німецькому виданні Більд. В цій статті, опираючись на секретний документ Міністерства оборони Німеччини, детально, реалістично описується шлях до конфлікту. Тобто до початку гарячої війни між Московією і НАТО. Секретний документ Бундесверу, колективна оборона 2025, розглядає початок конфлікту в лютому 2024 року, тобто в наступному місяці. Проте тут дуже важливе насправді розуміння війни, про яке я постійно говорю для наших слухачів, глядачів і читачів нашої газети Сурма. Війна починається з моменту, як Московія готується, як Московія запускає чергову хвилю мобілізації, призиває до армії додатково 200 тисяч осіб. Починає масштабний весняний наступ на фоні е, на е, недостатньої підтримки заходом України. Тобто війна проти НАТО з наступу на Україну розпочинається. Враховується тут пропаганда, враховується тут провокація агресії проти етнічних московських меншин. Провокація як засіб зачепитися для того, щоб потім далі впливати. Відбуваються зіткнення, які Московія використовує як привід для початку масштабних навчань захід 2024 із залученням 50 тисяч солдат на заході Московії та в Білорусі з вересня цього року. В жовтні 24 го Московія перекидає війська та ракети середньої дальності до Калінінграда та продовжує озброювати свій анклав пропагандистською брехнею про неминучий напад НАТО. Таємна мета Кремля підкорити собі коридор між Білоруссю та Калінінградом. З грудня 24-го, в районі цього коридору, відбуватиметься штучно створений прикордонний конфлікт і заворушення з численними вбивствами. Саме в той момент, коли США паралізовані після виборів, Московія повторює алгоритм втручання до східної України на території НАТО. І це є в сценарії навчань Бундесверу. В січні 2025-го відбудеться спеціальне засідання Ради НАТО, на якому Польща та країни Балтії повідомляють про зростання загрози з боку Московії. Московія використовує пропаганду, щоб назвати Чорним-Білим і під приводом загрози НАТО перекидає додаткові війська до Балтії та Білорусі, особливо в березні 2025 року. І в травні 2025 року НАТО приймає рішення щодо заходів для надійного стримування, щоб запобігти нападу Росії. З напрямку Білорусі та Калінінграда. В День X, згідно з секретним документом Бундесверу, головнокомандувач НАТО віддає наказ про перекидання на східний фланг 300 тисяч солдатів, в тому числі 30 тисяч солдатів Бундесферу. Цей сценарій, ймовірно, буде розглядатися для навчання НАТО. Отаку От інформацію оприлюднило видання «Більд». Інформація достатньо цікава, заставляє задуматись, якщо ще раніше всі говорили, що такий напад є потенційно неможливим, Московія виснажена, виробництво не зробить і так далі, то, як ми бачимо, зараз перейшли вже до такої риторики. І власне ця стаття для України є дуже великим позитивом. Чому? Тому що вона розрахована на західну публіку, як мінімум, викликати певне занепокоєння і показати в головах для. Мешканців Європейського Союзу те, що війна країн НАТО проти Московії є можливою через таку поведінку Московії, це, в свою чергу, буде стимулювати країни Європейського Союзу, надавати допомогу Україні, і в цьому місці я хочу згадати план Міністерства оборони Естонії, яке порахувало, що якщо європейські союзники по НАТО будуть виділяти 0,25 свого відсотка ВВП. На допомогу Україні, то тоді Україна зможе здійснити перелом у війні. І в такий спосіб, власне, певним чином. Стимулюється інші європейські держави до прийняття правильного рішення, що само по собі для нас є дуже-дуже позитивним. З іншого боку, німці в такий спосіб пробують розбудити власне, свою громадськість, свій народ, свою а, певну патріотичну риторику і показати, що не все так добре, і власне захід від цієї такої ситої сонної сплячки повинен прокидатися. І знову ж таки, варто відзначити, що не могла така заява з'явитися просто так, власне, напередодні Всесвітнього економічного форуму. Це також було дуже одним із найважливіших факторів. На московських болотах цю заяву вже також прокоментували, точніше статтю. Пряма мова речниці Захарової почитала німецький секретний план, злитий в інфосмітник Більд. Потужний минулорічний гороскоп для риби в раку. Не виключаю, що аналітичну частину Бундесферу надав німецький МЗС під керівництвом Бербок. Отакий От нібито сарказм. І згадана тут Аналена Бербок, яка є керівником. Міністерства закордонних справ. А чому я окремо її хочу виділити? Тому що власне саме Налена Бербок ще до моменту, як вона стала міністром, вона виступала категорично проти роботи Північного потоку. потоку-2». казала, що його треба закривати, допомагати потрібно Україні і так, далі, і так далі. І ви бачите, наскільки вона пробудила велику ненависть в кремлівських пропагандистів. Включаючи саму Захарову, ну це насправді певним чином виглядає комічно, якщо розуміти такі деякі рідкісні деталі. Водночас, саме зараз московити готуються до наступу на Україну. Згідно з даними проаналізованими експертами Інституту вивчення війни, московська армія готується до нового наступу, проте за їх. Оцінками та попередніми прогнозами московити не зможуть здійснити оперативно значущі прориви. От така інформація станом на зараз, ну але, власне, як і прогнозувалося 2024 рік, принаймні. Перша його половина для України стає таким собі роком оборони і оборони від зовнішніх ворогів. І насправді я думаю, що ближчим часом в нас вже розпочнеться і оборона від внутрішніх ворогів, які оптом та в роздріб розпродають залишки національного багатства. Наступна міжнародна новина стосується Великої Британії, і вона не надто хороша саме для України. За даними опитування, консервативна партія прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака зазнає приголомшливої поразки на виборах цього року. Лейбористи отримають 385 місць в парламенті, тоді як консерватори збережуть лише 169. Про це пише видання Телеграф. Ось така новина, причому нібито там опитування проведено і опитано було не 2 тисячі людей, а 16 тисяч тобто репрезентативність вища. Це дійсно дуже великий провал. І, власне, лейбористи у Великій Британії вони представляють глобалістичні сили, транснаціональні корпорації, і їхня риторика у Великій Британії, в тому числі риторика на рівні парламенту Великої Британії, була далеко не такою, як та, яку сповідували консерватори спочатку під керівництвом Бориса Джонсона, а далі під керівництвом Ріші Сунака. І ті зміни точно ситуацію для українців покращити не зможуть, і це свого роду е, такий собі як удар у відповідь з боку глобалістичних сил в рамках їхньої боротьби за вплив у самій Великобританії. Цікавим є те, що власне оце опитування видання Телеграф з'являється після візиту Ріші Сунака до е, Києва. Візиту, де дуже гарно. Озвучувалася подальша співпраця з Україною, і ну співпраця багатообіцяюча. І а, візит, власне, прем'єра Великої Британії відбувся напередодні форуму в Давосі. І це такий собі удар у відповідь. Ну і як ми бачимо, геополітичні торги і боротьба всередині всіх держав світу набирають обороти. Знову ж таки, як тут не згадати прогноз видання The Economist, де в центрі видання із прогнозом на 2024 рік знаходиться виборча скринька. Тобто голосування, Причому вибори пройдуть як в США, так і у Великій Британії. Ну, на Московії також відбудуться вибори. Щоправда, там вибори носять характер чергового узаконювання царя на наступний там, термін. Але це вже, власне, таке собі інше питання. В цьому місці я хочу перейти до дуже неприємної, але дуже важливої новини щодо. Української політичної ситуації мова піде про журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Власне, журналіст розслідувач Юрій Ніколов заявив, що 14 січня його оселю ломилися невідомі, намагаючись залякати. Про це він написав в своєму Фейсбуці. Вчора ввечері мені і моїм сусідам влаштували скандал. Якісь чуваки ломилися в двері, кричали, щоб я що служити, обклеїли двері папірцями. Мене не було вдома, ходив до друга. Тому ці уроди лише налякали мою стареньку маму, що після онкології живе зі мною. Я навіть не знаю, якому дегенерату прийшла в голову така ідея по залякуванню журналіста. Ніколов каже, що через 15 хвилин. Після інциденту в одному з анонімних телеграм-каналів з'явився пост із відео та фото з місця події. За словами журналіста, це телеграм-канал Карточний офіс. Його пов'язують з офісом президента України. На відео видно, як в двері обклеєні папірцями з надписами Зрадник ухилян та інше стукають чоловіки. Один з них сказав: Будемо розмовляти зараз з тобою. Ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляєш. Ми з тобою до президента. Юрій Ніколов це один із топових журналістів, особливо відомий він став для широкої громадськості. Після публікації матеріалів про скандальні закупівлі міністра оборони Резнікова, там, де яйця по 17. Резніков після публікації цих закупівель відбрехувався, але потім Держаудитслужба підтвердила, що всі цифри наведені там відповідали дійсності. На другий день, після публікації, міністр Резніков ходив і спілкувався з спецслужбами. Про те, що проти Юрія Ніколова відкрили кримінальну справу за його підрив обороноздатності. І, власне, швидше за все, ми зараз стаємо свідками помсти журналісту за його журналістську діяльність. У мене особисто можуть не співпадати багато поглядів із Юрієм Ніколовим. Я не знаю його погляди, до прикладу, в питанні викрадення української землі і надер, яке є дуже знаковим для всіх там грантових проєктів, умовно кажучи. Проте та робота, яку Юрій Ніколов, і вся команда, яка з ним працює, і інші журналісти, які з ним працюють, де висвітлюються реальні факти реальної корупції, багатомільярдної корупції на українській армії, вона є надзвичайно важлива. І в даному випадку дуже важливо, щоб українці стали на підтримку цього журналіста, тому що ну по суті в такий спосіб пробують закрити всіх. І це ж насправді не перший випадок в Україні. Переслідування журналістів в Україні тривало завжди ще починаючи з часів кучми вбивства Георгія Гонгадзе. Власне, ми на собі відчули такі переслідування до цього часу в національній поліції відкрита кримінальна справа щодо погроз вбивством на мою адресу, як головного редактора газети Сурма. І ну, про те, як це не дивно, чомусь Національна поліція за два злишні місяці не демонструє жодних результатів. Але в даному випадку ця історія дуже дуже схожа і, можливо. Такий спосіб навіть з'явиться можливість виявити замовників і виконавців у випадку злочинних дій саме в мій бік. В будь-якому випадку, я хочу від імені нашої газети висловити підтримку журналісту Юрію Ніколову про цю. Подію ми будемо говорити в наших ефірах на радіо ще не один раз, і ми про неї обов'язково напишемо в нашій газеті Сурма, тому що це надзвичайно важливо свободу слова не можна гасити в жодному випадку. І ніхто, хто зараз сидить там в високих кабінетах, хто керує офісом, не має права так поводитися з українськими журналістами. Наступною скандальною новиною українського політичного життя є чергове антиукраїнське рішення українських судів. Хоча, можливо, тут все-таки юридичні деталі відіграватимуть важливу роль. Ми пам'ятаємо добре, як суди скасували рішення про звільнення судді Богдана Львова, який, з який мав російський паспорт, і набув він російського громадянства в 99-му році, вже працюючи в державних органах. А в 2012-му поновлював дані, отримавши власне, дійшовши до 45-річного віку, власне. Зараз Верховний суд повернув на посаду чиновницю з паспортом Московії. І е, чиновниця працювала раніше в міністерстві юстиції. Міністерство юстиції протистоятиме в суді поверненню на посаду екс-чиновниці Марини Прилуцької, яка за даними Служби безпеки України добровільно отримала московське громадянство та під час перебування в Автономній Республіці Крим контактувала зі співробітниками ФСБ Московії. Шлях до поновлення на посаді колишньої заступниці начальника центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, начальниці управління забезпечення примусового виконання рішень у Київській області відкрив Верховний суд. 9 січня колегія суддів Касаційного адміністративного суду Верховного суду в складі судді доповідача Андрія Жука, суддів Наталії Мартинюк та Жанни Мельник скасувала постанову 6-го апеляційного адміністративного суду про законні звільнення громадянки Московії з посади державної служби. Тут деталі можуть відігравати дуже важливу роль, проте ви вдумайтесь в саму абсурдність. Як на державній службі в Україні під час війни може знаходитись особа, яка має паспорт громадянина Московії? Це запитання далеко не риторичне. Проте цілком може бути, що керуючись якимось таким юридичним крючкотворством, так би, так би можна виразитися, таких людей система пробує залишити, тому що вони вигідні для цієї системи. Насправді. Коли глибоко розумієш, що відбувається в рамках державного управління в різних гілках Олади, то розумієш, що нам потрібно прийти до якогось тотального очищення і тотальної зміни системи, тому що та система управління, яка є зараз, складова олігархічна система управління, вона насправді є внутрішнім ворогом України і якби не вона. То теперішньої війни не було б тому, що ми не були б настільки пограбованими, обезброєними, розколотами, доведеними до зубожіння, роззброєними, і власне тих всіх наслідків, страшних наслідків, мільйони біженців, сотні тисяч вбитих українців, цього всього можна було б уникнути. І я думаю, що 2024 рік стане для нас переломним, і ми зможемо розпочати жорстку боротьбу проти всіх ворогів українського народу боротьбу, яка закладе підвалини майбутньої української перемоги. Наш ефірний час добіг завершення. А для глядачів каналу до свого по своє» я скажу ще кілька слів. Я дуже вдячний за велику кількість листів та повідомлень, які ви пишете до нас і до мене особисто, і на електронну адресу нашого руху Українська Сила. І я прошу вас писати саме на електронну адресу руху, тому що в такий спосіб ми з вами зможемо контактувати набагато швидше. Я сьогодні відповідав багатьом людям в Фейсбуці, відповідав із великою затримкою. Я перепрошую за цю затримку. Але Фейсбук мене постійно обмежує чи не дає можливості переписуватися за якісь там дописи, яким вже 2-3, а інколи бувало, навіть 5 чи -6, 6 років. І, взагалі, політика Фейсбуку, ну вона м'яко кажучи, не є хорошою. Це очевидно для всіх мислячих. Ну і тим більше, напередодні, таких досить жорстких процесів боротьби за збереження української землі і українських надр для нашого українського народу, для майбутніх поколінь українців. Я розумію, що питання того, коли Фейсбук нас заблокує, це є просто питання часу. Тому власне основні свої інформаційні зусилля ми зосереджуємо саме на Ютубі. Тож прошу вас всіх підписуватися на канал до Свого по своє, Підписуватися на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь в телеграмі на наш канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку. Ваші вподобання, коментарі, поширення є надзвичайно важливими. Запрошуйте друзів підписуватись на канал. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.